кави купити захотіли. Поліцейський, скажіть, будь ласка, яка є необхідність зупинятися тут на зупинці? Яка є необхідність? Не знаєте ви? Це називається бидло-поліція. Стати і заважати людям. Це називається бидло-поліція. Посвідчення ваше покажіть. Куди тікаєш, сука, мусоріла, блядь? Посвідчення, будь ласка, ваше. Зачем? Будь ласка, покажіть посвідчення, я до вас звертаюсь. Так, а що ви хочете? Я хочу з'ясувати ваше прізвище, написати скаргу в управлінні. Я кажу, посвідчення покажіть, поліцейський. На кого скаргу писати? Будь ласка, покажіть своє посвідчення. Ви мене чуєте чи ні? Слышиш, ти мусор, ти посвідчення покажеш, бо я буду з тобою так розмовляти. Покажи посвідчення, кажу. Посвідчення покажи. Так покажу посвідчення. Посвідчення покажи, ти. Кажу, будь ласка, покажіть посвідчення. Поліцейський, зупиніться і покажіть своє посвідчення. На вас буде написана скарга. Відключити Шмо мусорськое, блядь. Аваковские подонки, блядь.